Військовий напозивний альпініст на заняття зі стрільби з лука прийшов першим. Каже, цікаво, але не все одразу вдавалося. Були складнощі, це з прицілюванням, з тремором, як руки, знаєте, трусяться. Стріляв зі всіх луків, які тут є. Десяточку можу попасти, але не кожен раз. У мене колись дуже велике бажання було стати чемпіоном світу чи хоча б Європи, але в той час в мене не було можливості займатися. Я вже після першого разу вже зрозумів, що воно мені дуже це все подобається, що я буду цим займатися, напевно, що коли закінчиться війна. Сергій Кондратюк каже, пробував стріляти з лука ще у дитинстві. Тепер інструкторка показала, як треба. Як правильно ставити стрілу, як правильно тримати лук, як натягувати, як цілитись, ну, кльово. Стрільба з лука може використовуватись для психологічної реабілітації та адаптації. Про це свідчить американське дослідження, каже майстер спорту міжнародного класу Віктор Галазюк. З однієї сторони, вид спорту, який не вимагає великих фізичних, гарних фізичних кондицій, але дозволяє рухатись, дозволяє, знову ж таки, військовим відволіктись від зброї вогнепальної, але вони вміють стріляти і отримувати задоволення від того, чим займаються. Плюс це повернення в дитинство, в свої емоції, в ті часи, коли було все легко і просто. Майстер міжнародного класу Вікторія Коваль розповідає, інвентар для стрільб добирали для військовослужбовців від простого до складного. Кожен може знайти саме свої параметри фізичні для того, щоб справлятися з цим луком, щоб не було дискомфортних відчуттів. Це розвиток і мілка моторика, і крупна моторика, це і психологічна адаптація. Відволіктися. Стрільба з лука для військовослужбовців – це реабілітація як фізична, так і психологічна, каже клінічна психологиня медзакладу Інна Козак. Коли пропонували це хлопцям, деякі зразу так, ні, нам це не потрібно, ми вже настрілялися, ми не хочемо. Але цікавість така дитяча, яка в кожному з нас є, повернула їх спробувати це. Навіть для обмежених рухів є луки, є засоби, які допомагають приймати участь і отримувати від того емоції. За словами Інни Козак, з кожним новим заняттям військовослужбовці все більше зацікавлюються стрільбою з лука. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.